Стаціонарне відділення Углянської лікарні функціонує з 2005 року, а у 2018 році здали в експлуатацію новозбудовану двоповерхову будівлю закладу на 25 ліжок. Її почали будувати ще 30 років тому. Тож відкриття лікарні в Углі стало довгоочікуваною подією не тільки для місцевих, але й для мешканців сусідніх сіл. Адже до найближчої районної лікарні у Тячеві добиратись важко і довго. У нас радіус обслуговування дуже великий. Значить, до нас любили приходити і жителі Колотна, і жителі Кричева, і жителі Дулова, і Лазів, і з Чумальова, самої Углі десь до 20 кілометрів. Реформа медицини вторинного рівня внесла свої корективи у роботу лікарні. Її було перетворено на комерційне неприбуткове підприємство. Для того, щоб Національна служба здоров'я України фінансувала заклад за угодою, треба було виконати ряд вимог щодо оснащення та кадрового забезпечення лікарні. Але для сільського закладу медицини ці вимоги однакові для всіх лікарень виявилися непосильними. Перед лікарнею постала загроза закриття. Справа в тому, що нас фінансувала Національна служба здоров'я України. Припинили вони фінансування, тому що не виконані обов'язки. Їхні, що вони нам надали. Ми не можемо виконати пакети, має бути реанімаційне забезпечення і лікарі-анестезіологи на постійній основі. Лікарів-анестезіологів ми не можемо знайти, тому що в село, як розумієте, не хочуть йти працювати лікарі. Грошові транші НСЗУ скоротили ще у жовтні, а з 14 грудня стаціонар закрили, оскільки в лікарні не виконали умови пакету «Паліативна стаціонарна допомога дорослим та дітям». Частину хворих виписали додому, а решту відправили до районної лікарні. За словами лікарів, наразі в Углянській лікарні здійснюють УЗД-діагностику, працює рентген-кабінет, ведуть прийом акушер-гінеколог та стоматолог. Працюють і 5 лікарів сімейної медицини та педіатри. Добре би зберегти лікарню. Робота є, персоналу і населення би хотіло, але не можемо виконати умови. Лікарів, які працювали у стаціонарі, скоротили. Під скорочення потрапила лікарка-терапевт терапевтичного відділення Вікторія Бокоч. Каже, з 15 грудня вона не отримує зарплату. Каже, ходили на роботу задарма, а кошти їм пообіцяли компенсувати у вигляді одноразової матеріальної допомоги, але весь цей час у лікарні не припиняли приймати пацієнтів. У нас було багато пацієнтів, у нас було тут вже не було міста, де їх класти. В основному простуди, ІХС, кардіосклероз, бронхіти хронічні. У нас дуже багато просто таких пацієнтів лікується, які не мають можливості матеріально пролікуватися в районі чи в області. Я не знаю, де вони дінуться. У Тячеві теж дуже важко попасти, бо там тепер ковідними хворими перепрофілювали всі відділення. І зараз ми зібралися, щоб відстояти нашу лікарню, щоб нас взяли на баланс. Тому що з 15 грудня нас ніхто не фінансує і ми не отримуємо кошти, і не тільки на поліклініку прийшло. Лаборант поліклінічного відділення Углянської лікарні Світлана Бокоч, мама загиблого на війні у 2016 році легендарного офіцера-героя Володимира Цірика ОСИ. 8 лютого цього року жінка отримала попередження про звільнення з роботи з Углянської лікарні. Пані Світлана пропрацювала у медицині 32 роки. Я отримала вже повторне попередження про звільнення з роботи. Я відношуся до поліклінічного відділення, але мова йде і про скорочення з 1 квітня, про скорочення і поліклінічного відділення. За останні роки я не отримала ні кошти, ні на які реактиви. Практично своє робоче місце забезпечую за власні кошти. Чи запропонували вам якусь іншу посаду або іншу роботу? Ні, нікому ніхто нічого не пропонував. Жодній людині, яка в нас працювала, яка отримала попередження, ніхто нічого не надавали ніякої додаткової інформації про якусь заміну чи вакантну місце, нікого, ніхто. Днями працівники лікарні та місцеві мешканці, які часто і самі звертаються до медиків по допомогу, прийшли в Углянську сільраду, аби почути відповідь щодо подальшої долі лікарні від голови територіальної громади. Люди налаштовані категорично, про закриття лікарні чути не хочуть. Побоюються, що будівлю лікарні хочуть здати в оренду комерційним структурам. Що з своїми руками починали фундамент купати, що 30 років тому назад, 35. Так що, не дай Бог. Яке закриття? Та так все старали, та відкривали, кого закривали? Тільки сел, та тільки люди хворих. А в Тячеві очереди такі, що не можуть йти по кабінету.
Голова Углянської громади Іван Немеш надав журналістам лист, який надійшов на адресу сільради від Нацслужби здоров'я України, де, зокрема, йдеться. Враховуючи, що заклад охорони здоров'я КНП «Углянська лікарня» не виконав відкладені вимоги та не може забезпечити надання якісних та безпечних медичних послуг для громадян, станом на 28 січня 2021 року НСЗУ зупинено оплату за пакетом медичних послуг, стаціонарна допомога дорослим та дітям без проведення хірургічних операцій до моменту виконання умов договору. Просимо сприяння Углянської сільської ради у виконанні відкладених вимог КНП «Углянська лікарня». Якщо заклад не виконає відкладені вимоги, НСЗУ пропонує Углянській сільській раді розглянути питання щодо можливості фінансування КНП «Углянська лікарня» за кошти місцевого бюджету. У разі виконання відкладених вимог фінансування КНП «Углянська лікарня» за договором про медичне обслуговування населення, фінансування буде поновлено з дати виконання умов закупівлі медичних послуг. Також голова зазначив, побоювання людей щодо оренди будівлі лікарні безпідставні, адже це питання навіть не розглядалося. У цій лікарні було 15 ліжок, які, так як називається, це був нічний стаціонар. Вони не виконали пакети умови пакетів, які надає Національна служба здоров'я. Ці пакети входять, ШВЛ має бути кисневий розвод у зв'язку з пандемією. Так як вони практично нічого. Анестезіологів нема. Реально всі лікарі рішили, самі лікарі рішили, що вони не в змозі надавати такі послуги тут, щоб їм платили. Тому що там є свої нормативи, своя норма, в якій вони просто не впишуться. Останеться швидка, первинна медицина останеться і денний стаціонар, це поліклінічне лікування. На даний момент больниця не закривається, лікарня як така. Просто вона перекваліфікується з нічного лише на денний. Як громада ми їм йдемо на всі зустрічі. Було зробити пандуси, ми зробили. Треба яке фінансування, ми знайдемо, що вам треба. Але так як ми, сільська рада, ми не маємо права фінансувати медичні послуги, які вони будуть надавати нашому населенню. Ми можемо лише їм фінансувати на тепло, на електроенергію. Голова громади каже, знайшов спонсорів, які подарували лікарні ШВЛ. Два кисневі концентратори. Отримали ліцензію на право використання наркотичних засобів, але фінансувати медицину не мають права. Суть медреформи у тому, що гроші ходять за пацієнтом, а не за лікарем. Та куди підуть по допомогу недужі Углянського куща після закриття стаціонару – питання відкрите.